відреагував на сьогоднішні обстріли і парламент. Депутати хоч і займалися поточними справами, зокрема, ратифікували угоду про відкрите небо з Європейським Союзом, але ситуацію на передовій, а туди якраз поїхав і президент, моніторили, бо ж нині це очевидна гаряча точка. Про реакцію депутатів на загострення розповість Ірина Сисак. Російська провокація та грубе порушення режиму припинення вогню. Так, на обстріли нині реагують народні обранці. Впевнені, Кремль ескалує ситуацію, аби змусити Україну піти на поступки. І за таким лекалом Російська Федерація веде війну вже восьмий рік, нагадують депутати. Тільки-но Путін хоче натиснути на Україну, замість дипломатів починає говорити зброя. Нічого не відбувається на рідній зіткнення просто так. Все це певним чином режисується з Москви. У Росії існує точка зору про те, що Україна стає зговірливою, коли збільшується кількість обстрілів і, відповідно, збільшується кількість жертв. До чого Путін хоче змусити Україну, очевидно, кажуть нардепи. Кремль не влаштовує українська переговорна позиція, зокрема, щодо мінських домовленостей. Тому спонукати їх виконувати за російським сценарієм нині хочуть силою. Це моя гіпотеза власна, що головна ціль – створити такі умови, при яких ми будемо більш йти на якісь геополітичні поступки. Ну, не будемо. Цинічно. Під наказом Кремля сьогодні по всій лінії розмежування йде атака на Україну. Чи це вже порушення припинення вогню і режиму тиші? Режим тиші більше не працює, хоча про нього ще кілька тижнів тому вкотре домовлялися радники лідерів Нормандської четвірки. І справді постріли трохи вщухли до сьогоднішніх активних атак. Депутати певні, загострення може стати початком тієї ескалації, яку Україні на цей тиждень відчували західні ЗМІ та партнери. Це є одним із можливих варіантів ось цього всього напруження вздовж кордонів. Путін ще раз нагадує нам, що від нього залежить, буде мир на Сході або буде війна. Це провокації з боку російської окупаційної влади, щоб вони потім показали якісь, значить, кадри там розрушень з боку там так званих ЛНР, ДНР. І що це, значить, може бути там приводом для війни і наступу. Таку саму позицію висловив і прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Ми дуже побоюємося, що найближчими днями ми побачимо більше подібного. А ще додає, обстріл дитячого садочка ніщо інше, як намір дискредитувати українців. Імовірно, звинуватити в цьому, в тому числі і об'єднані сили, і після цього вдатися до якихось більш рішучих кроків, як воєнного, так і інформаційного плану. Бойовики інформують місцеве населення, що ескалує Україна, що це вони реагують на наші обстріли. Тому правдиві факти, хто і звідки стріляв, украй важливо донести нашим міжнародним партнерам. Тому що зараз російська пропаганда намагається спотворити реальність і звинуватити Україну в обстрілах. Ключове зараз зафіксувати для всього світу, що ці снаряди прилетіли з тимчасово окупованих територій України, які контролює Росія. Тим часом Служба безпеки вже порушила кримінальне провадження. Досудове розслідування почали за фактами обстрілів бойовиками населених пунктів з озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Я закликаю зараз українську владу все ж таки повернутися до твердості, до опублікування доказів і займати таку, знаєте, відкриту і всередині України позицію, і на міжнародній арені. Президент, який перевіряє ситуацію на Сході, у Твіттері написав: «Обстріл проросійськими силами дитячого садка у Станиці Луганській – це велика провокація. Важливо, щоб дипломати та ОБСЄ залишалися в Україні. Їхня моніторингова діяльність є додатковим чинником стримування». Стримати Російську Федерацію, яка останні дні лише нарощує війська, намагається і українська делегація у тристоронній контактній групі. Нині звернулися до представника ОБСЄ, аби невідкладно скликати позачергові консультації робочої групи з питань безпеки. До обговорень пропонують залучити і представників країн нормандського формату. Ірина Сисак, Юрій Усік та Олексій Тищенко, 5 канал.